Так ось зійшов соняшник, приїхав подивитися. Сінгента Ніома. Сіяли із густотою 5,6 штук на метр. Такий він зійшов вже, як видно. Попередник була кукуруза, та що пішла на сілос. Але я по її робив піком, хоча не рекомендую цієї після обробітку піку соняшник. Ну, побачимо, який він буде. Такий соняшник. Трошки вже бур'янець вилазить, то нічого. Є у мене гербіцид Каптора, зработаємо ним. Отакого. І соняшник. Розкладка його. Він посіяний був глибоченько. Треба було трохи сівалку вимілити. Нитки багато вже теж. Так, зараз піду на кукурузу. Кукурузу обробив гербіцидом теж. Зараз піду, побачу, що там вона як срабатує. Така ось кукуруза після соняшника. Ну тут поле було оране це. Ну, я її теж накрив прімою з примекстрою. Тут кукуруза піонер посіяна. Там бревен, та тут піонер. Кукурузка. Кукурузи густота 5,3. Як видно, соняшник вже лягає ось. Починає вже його крутити. Що таке? Сот теж вже починає крутити. Вже поліз. Вже видно, пройшло. Це сьогодні другий день, як я його побризкав. Суд вже починає лягати. Соняшника було.